Привіт! Мене звати Романська Вероніка. Так звучить мій голос без обробки та компресії. Я з великим бажанням озвучу для вас інформаційні, ігрові аудіороліки, презентації, голосові вітання і багато іншого. Все залежить від ваших побажань. Я можу говорити дитячим голосом. Підвело мене здоров'я. Мені зовсім не до посмішки. Добре, що в них воріка. На УЗІ великі знижки. Можу говорити як бабуся. Наліво поїдеш, сплатиш вікна після встановлення. Прямо поїдеш, поставиш вікна кредит. Направо, в розстрочку без переплат. Знайомо хто? Фабрика Вікон Альянс. Тільки похвапся, усі богатирі туди їдуть. Чи добра мама? Натума, піклуючись і люблячи. Або як мультяшний персонаж. Широкий вибір кондитерських виробів і бакалі за самими лагідними цінами. Амстор, Гвардійська 50, магазин «Карамель».